Ключі від новеньких шкільних автобусів керівникам закарпатських закладів освіти вручили на площі Народній. Робимо спільне фото гарне. Так, посміхаємося. Через війну громади області пожертвували свої шкільні автобуси для потреб прифронтових територій. Майже 8 десятків транспортних засобів із Закарпаття поїхали на передову для здійснення евакуації населення. Наразі транспортний фонд закладів освіти майже вдалося відновити. І зараз майже за ці 3 роки ми вже закупили 71 автобус. Це в межах програми президента, першої леді, Міністерства освіти і науки. До цього долучалися територіальні громади, це було, працювала над цим адміністрація. І зараз ми можемо сказати, що ми майже вже забезпечили свій фонд, не повністю, але хоча б той, що був до повномасштабного вторгнення. На даний час у нас майже 255 автобусів в автопарку. І це інвестиція в освіту, це інвестиція в наших дітей. Нові автобуси вдалося закупити завдяки розподілу субвенцій із державного бюджету у розмірі понад 66 мільйонів гривень та співфінансуванню з місцевих бюджетів. Сьогодні ми маємо співфінансування громад в середньому розмірі 20%. Вибір громади відбувається за декількома критеріями, в тому числі критерії, скільки громади віддали своїх автобусів на потреби Збройних сил України. Тендер був проведений на 23 автобуси, і за рахунок економії, за рахунок того, що вдало було зроблені торги, то в нас залишилися іще кошти на один автобус, який ми плануємо придбати у листопаді місяці. Чергову партію нових транспортних засобів отримали навчальні заклади 14 громад Закарпаття. Автобус піде на село Ростоки, а школа, у нас в школі по 500, по 400 учнів, що дає дуже хороший позитив. І тому є необхідність з високогір'я діти спускаються до центральної дороги, а потім уже підвоз, хоча б тих 3-4 кілометри ще отримують підвоз до школи, так як немає технічної можливості з гір з'їхати. Після передачі транспортних засобів водії мали нагоду і випробувати їх. Зокрема, поїздили по Ужгороду, а тільки згодом і відправилися на місця. Загалом цього року для автопарку шкільних автобусів закупили 23 транспортні засоби.